Підло, цинічно та варварське. Окупанти знову обстріляли багатостраждальну Херсонщину. Гатили по прибережним територіям та середмістю. Вбивчою зброєю цілили туди, звідки рятували людей з затоплених будинків і куди звозили постраждалих під час евакуації. Наступне відео через зрозумілі причини надаємо майже без звуку. Попали під обстріл. Давай, давай. Голову пробило. Нет, до тебя, давай, я текаю. Сейчас, да. Давай, братан, ты что гонишь? Давай, давай! Фу. Сейчас, бать, держитесь. Давай, давай, пацаны, валим отсюда. Бать, держитесь. Наступа там стреливают. Со всего. О! Еб! Російські терористи не дають Херсонщиною оговтися після підриву Каховської ГЕС і продовжують знущатись над людьми. Ворог обстріляв Херсон, коли в місті тривала евакуація мирних людей. За попередньою інформацією, через удари терористів постраждали 8 людей. Серед них 2 працівника ДСНС, 1 поліцейський, 1 лікар. Один чоловік знаходиться в реанімації, у нього дуже тяжкі поранення. Лікарі борються за його життя. Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальників та волонтерів –